І стартуємо з паркуля на цьому милому нюбітлі. Потовчені боки і притискання бампер в бампер. Нема ради, європейський досвід. Але от під знаком карабінери впаяли б добрячу штраму. І ще один член руху «А де я маю стати?». Попереду ж платна зона. Там точно не варіант. І ще таке от паскудство на пішохідному переході. Навмисне не придумаєш. Дякуємо за понижені тротуари. З повагою, автовласники. І тут був широкий тротуар. Куди поділась пішохідна зона? При нагоді спитайте у цих панів. І наші агенти вже вдруге зафіксували цього травоїдного автомобіліста на Опелі. Та він не лише газон паскудить, а й плитку на хіднику. Оце якби все докупи зібрати і штрафанути їздуна. Було б не зле. І коваль на зв'язку. Ми розширюємо географію, адже героїв Рагулів просто греблю гати просто в національних масштабах. Панове роверисти, ви так любите нарікати на водіїв і пішоходів. Може, трохи і на свою манеру варто звернути увагу. Велостійка до ваших послуг. А це ще одні королі доріг, яким не писані жодні правила. А коли інкасаторів двоє збирається, це вже борзота в квадраті. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook «Рагулів». Ставайте також і нашими фоловерами в Instagram. Ви знімаєте, ми показуємо.